вийшли подивитись на початок грози, якщо вона почнеться зараз. Отака хмарка йде. Що нам пощастить, ми не змокнемо. Або змокнемо і нам ще більше пощастить. Парасольки тут дуже актуальні. Так, ну перестаньте, що? Демо спрейку цей. Насправді невідомо, чи буде дощ, чи не буде, але щось все буде. Питання в тому, чи сильно, як довго триватиме. Люди тікають від можливого дощу. Хто казав, що трускавці мало людей?
люди вже займають місця, ховаються під дахами. Так, почався дощ.
А такий дощ пішов. Хтось думав, що може і не піде. Хтось думав, піде сильніше, він пішов саме такий.
накатила буря.